Обсяги виробництва на сьогоднішній день вже впали. Тонна півтори в день продукції ми вже недополучаємо в зв'язку з підняттям цін. Люди більше зараз якби спрямовані на оплату комунальних послуг. І що раніше людина купувала одну буханку хліба кожен день додому, то зараз вже купують і половинку, і четвертину. Ми якби змушені підняти ціну, щоб втримати хоч якийсь відсоток рентабельності по нашому підприємству.